Ти що, дурне? Ти що робиш? Фу! Буба! Ну пусти! Пусти цю мишу! Бля, вона м'якенька. Тупо зловила недавно мишу. Ну ти даєш, блін. Бачите, і кота не треба заводити. Буба, ти що, голодна? Я ж тобі, блін, їсти зварив. Розгризла голову миші. Ти, хижак, лисиця. Перебираю сміття. Обов'язково сортуємо. Пластик. Трошки заліза, решта скло. І шифер. Багато шифера скрізь. А тут якраз дерево посадимо. Може ото, що вгору стерчить, то його і зріж. Оце? Ні, отам бачиш, чи то засохло над ним оце? Це? То сухе вже. А, ну то ріж. Як тут бути? Всі, що понизу просто. Залишити молодші зверху, так? Да? А тут зверху собі обріж лише одну, яка йде всередину. Ця гілка, я на ній сижу, то вона така вже суха. То може вона вся суха чи ні? Я тут дивлюсь. Ні, вона ну, жива, жива. А, ну то все. Стара суха. Оцю трохи скоротити. Так, да, так. Да. Коротше, її є смисл зрубати. Ну так. Да. Взагалі. Може пилочкою? Зробили компостну яму. Кортить, палити, палити щороку. Да. А я збираю весь цей хлам. Ось так от на швидкоруч, помив руки, раз-два, рибку засолив. На вечір варю фасольку, це собача каша. Прийшов час прибрати оцю потвору, побачимо скільки стане гарного вільного місця на дворі. Правда. Все, немає цієї потвори вже. Є матеріали. Є купа сміття, ось цілий мішок рубіроїда, який хтось заздалегідь підстелив спочатку, а потім уже влаштовував тут звалище. Посортував, решту лишилося ще досортувати. Коротше, набагато більше місця з'явилося на подвір'ї. Та й такі справи. А ось прибирав, знайшов деякі цікаві речі. Ціна комплекта 12 копійок. Якась скляна кришка від старої банки. Граніт кололи колись.
кована ще якась деталь. Ось ще якесь таке долото цікаве. Колоти щось не можна. Таке саме, тільки більше. Або просто прив'язували когось. Ну, коротше, трохи навіть інструментів собі здобув. Ось тут уже якась величезна така залізяка. Від якоїсь сільськогосподарської техніки начебто. Не звертайте увагу, у мене тут сміття, сміття, сміття. Прибираю срачі. А зараз ми будемо знімати вам, як Діма буде косити новою косою. Ось ці чорники. Ну, гей! Діма, нас тут наче не два тижні не було, а півроку. Зараз треба вміти управляти. Як сова. Наш жіночого роду, як жінка. Да. Треба вміти тримати правильно в руках. Через все небо. Клас. Саме-саме вечір, коли вже сонечко сіло. Добрий день! Добрий день! Як вас? Чого? Ми з бабою Олею посідаємо. Казала, тільки йшло, що йшла ця. Не, Ігрис, тихо. Така, як ти знаєш. Коли не йди, та ви на шляху. А я кажу, бо я так привикла, яке твоє діло, що я на шляху. Добре, що я на шляху, добре, що я не лежу. Вона завідує, що ви тут на віду, а вас собі там в чорний пас. Баба старайся ходить, так? А як? Ну що, як там у тебе діло? Потихеньку. Трохи ж тут ходиш сюди трохи? Хожу, приїжджаю. Та й що ти? Ой, Боже. Ну вони тобі були треба, ну скажи. Прийде, то тоді повезе. Куди ж ти їх везеш? Чи що ти робиш? Ларіса. А, бісячина, злякалась я. А як я така баба, що я хочу побалакати з усіма і хочу розказати, ну то що ж тут таке страшне, так чи ні? Так. А що? Отам уже вон гримит, знов дощ буде. Може і буде, так. Да. А ви десь сюди на? До Валеріановича, там Вільніш, руки запаював. Слухай мене, Сашунька, я тобі щось скажу. Ти де бабі не дасиш? Такі, ні, кажіть, я співаю. Слухай мене, як дівчата співають, то ти не дуже голосно включай. Музику. Ну, вже казали. Казали, так? Да? І вчора казали, да. От. А так уже ж гарно все виходить. Але буває таке, ну, як я сіла на п'ятому раду, то мені може воно і зле, да? Я так розумію. От. А ти може і не чути добре. Ну, це таке. До Валеріанова, до музиканця, то запустив вуса. Що він з себе зробив в старця? А він каже, все, привикайте, це тільки так. Він, от ти скажи за мене, він буде, а, Федотовна, привіт, привіт, їде. Ну, то що я винна, що я така собі баба вродилася, то що я зроблю? Ось, що я що розказала в Ленінці вчора, каже, як баба Ганна Гутиха була, у нас була Гутиха, сапала бураки на полі. А німець прийшов та й каже, о, гуд-гуд-гуд, а вона каже, а, так у твою мать, звідки ти знаєш, що я Гутиха? Це на мене так кажеш, гуд-гуд. То я все запам'ятала. Прийду з роботи, а вона, моя свекруга підгортає бараболю, там груша здорова, я приходжу з роботи, а вона так сидить коло груші, обняла ногами і руками грушу ту. А тут коло неї сидр вже баба наготувала, і сир, сметана, і сало, і хліб, все, бо ми пекли, бо було, що не дати людині, як є. А яких же вона частушок переспівала, я їх всі запам'ятала і досі знаю. Да? Це ж вже що ти думаєш? Я вже 62 роки в цій хаті минуло. Да. Ой, баба помасила, бо вже буде красиво, бо ж внуку буду замуж віддавати на цю судьбу. Якби дождати хоча й. Да, цуцику? Да? Дожде, ти що себе не дожде, це ж не год ждати. Оце таке. Дожде, ти бабушка, що з вашими темпами. Да, кожен. Я каже, тобі баба, що 83 роки, що тобі 83. А я кажу, що забули, що я довго жителька, бабонька, я 100 років буду жити. А що їм буду казати? Щоб не розслаблялися.
Да, це твій шолох. Моя. То ти трохи сюди завітаєш. Да, а я думала, ти город садив трохи? Ні, не до городу поки. Добре, що не садив, бо було б все одно. Він садив, що ви садили? Таке, трошки кукурузки, дерева, малину, смородину, рожину. А що? Ну, йди до Валер'яновича, хай вам Бог допомагає. Добре, дякую. Вам гарного дня. На крилах весен летять сини, в останню осінь вернувся ти, і все побачив, і зрозумів, печальна казка щасливих днів. Дякую, пан! Пан, дякую, пан! Пан, дякую, пан! Пан, дякую, пан! Микола, перший всіх. Ваша собака подорожує кругом? Кругом, бачите, геть лізе, значить вже подвір'я не питаючи. Така безстрашна. Вона ще не знає, хто там сидить за воротами. А ні, вона в вольєрі. Ага. Це не вийде. Я не знаю, що він. Наша хазяйка все-таки. Дивіться, як класно. Тут такі малюсенькі. Часи малюсенькі. Що вона цю лапу, як її придушить, то Бубі конець буде. Продовжуємо рубрику «Вихідні в українському селі». Сьогодні у нас опен-ейр вечірка в селі Родниківка. На острові. Приватному. То може тобі теж на ногу? Дрочик, може на шию? Так беріть самі чекайтеся. Прикольно. У нас водний транспорт є. Було б весело. Да. Блін, сука, мама. Ой, такі папки. Я тут подумаю. Гілка пошалкується. Точно? Вона пов'язана, вона не відірве. Іди отсюда. Дайте довго. Іди отсюда. Швей. Дайте палку! Я сейчас могу.
Панич. Панич, це тобі. Смачнего. Клади помідорку. Хто хоче їсти? Я! До столу! Запрошуємо до столу! Буба, фото. Буба. Воротничок такий, да, живий? Да. Лисиця. Ha ha ha.